Розвиток Києва, покращення інфраструктури до європейського рівня, перетворення столиці України в розумне місто. Такі головні задачі ставлять перед собою експерти із Київ Смарт Сіті. Проєкт об'єднує киян, бізнес, активістів та владу міста задля розвитку розумної міської інфраструктури, базованої на принципах відкритих даних, розумного і прозорого управління та перетворення Києва на цифрове та прогресивне місто. Один із проєктів групи Living Lab – перший інноваційний квартал вуличного простору. Про смарт-квартал, проєкти для перетворення Києва в розумне місто та концепцію «Київ Смарт Сіті 2020» поговоримо із радником Київського міського голови, керівником проєкту Юрієм Назаровим. Доброго ранку, пане Юрію. Перед робочою групою «Київ Смарт Сіті Стріт» стоїть, знаєте, така от дуже серйозна задача – перетворити застарілі об'єкти в інноваційний простір. По-перше, хто стоїть за цим проєктом, за смарт-кварталом, і хто його єдиний натхненник? Я вам скажу, у світі розумний квартал – це, скажімо так, не зовсім нова ідея. Саме цим шляхом рухаються провідні міста, такі як, наприклад, Таллін, Амстердам, Копенгаген. І ми цей досвід, по суті, переймаємо у них. І ідея яка? Ви знаєте, що в рамках проєкту «Київ Смарт Сіті» впроваджується дуже багато проєктів. Так, наприклад, поліклініка без черг, наприклад, сервіси для сліпих, Wi-Fi у метро, безконтактний прохід у метро і таке інше. Тобто, кожен проєкт у нас тестується на базі або якогось об'єкту комунальної власності, або десь на вулиці. Ось, і ідея була така, щоб створити вулицю, інноваційну вулицю, на якій будуть ці проекти тестуватися, там, де люди будуть користуватися ними, там, де вони будуть давати свої зауваження та пропозиції. І після цього ці проекти будуть впроваджуватися по всьому місту. Ось. Тобто, саме таким шляхом ми пішли. У нас була ідея, у мера виникла ідея створити таку вулицю. Керівником проекту по цій вулиці є особисто голова Шевченківського району Олег Гаряга. Ось. І перш за все, перед тим, як починати створювати інноваційну вулицю, ми звернули увагу на урбаністику. Тобто, ця вулиця має бути комфортною для проживання, вона має бути комфортною для пересування на громадському транспорті, вона має бути комфортною для автомобілістів. Тобто, власне, це причини, чому обрали Мельникова, так? Так, звичайно. І ті причини, з яких ми виходили, перш за все, це вулиця, яка у собі містить майже всі типові об'єкти міської інфраструктури. Це дві станції метро. Це майже весь громадський транспорт. Автобус, тролейбус, трамвай. Це сквер, у тому числі парк Котляревського. Це пішохідна зона, це зупинки, і це перехрестя вулиць, це лікарні, школи, таке інше. Тобто ця вулиця містить майже всі об'єкти міської інфраструктури, і ми хочемо відтестувати та відпрацювати всі типові рішення, які у майбутньому мають стати типовими рішеннями для всіх вулиць. Що це за рішення? Давайте для наших киян. Дивіться, ми починаємо, от як я сказав, з урбаністики. Перше. Має бути правильна розмітка вулиці, має бути велодоріжка, має бути правильно оснащена пішохідна зона, типові зупинки, розумні зупинки, які роздають Wi-Fi, на яких є табло про час прибуття транспорту, наприклад, там, де є відео... Такі технологічні новинки. Так, там, де є відеоспостереження, це розумні стовпи, так звані, так? Тобто це стовпи з LED-освітленням, які освічують вулицю в залежності від часу доби. У той же час це буде і електрична заправка. Ми хочемо зробити вздовж цієї вулиці Wi-Fi. У парку Котляревського ми теж хочемо зробити комфортні зони для відпочинку людей, як похилого віку, так і молоді, так і для мам з колясками. Ось, тобто, у той же час ми хочемо зробити перехоплюючий хаб для транспорту. Дуже багато людей, які пересуваються, наприклад, з Виноградаря або з Троєщини, зможуть залишити свою машину і далі, наприклад, на метро дуже вільно дістатися протягом 5-7 хвилин. Я так розумію, пріоритетом буде метро Лук'янівська. Так, так. Це, до речі, це буде частина вулиці, дуже часто називають інноваційна миля, від вулиці Глибочицької до вулиці Деревлянської, тобто до парку Котляревського. Це буде такий відрізок. Зараз ми достатньо активно вже пропрацьовуємо концепт вулиці. Ми вже провели соціальне опитування жителів, які мешкають на цій вулиці. Ви ж розумієте, без громадських обговорень не зовсім правильно впроваджувати взагалі будь-які інновації. І проект «Київ Смарт Сіті», ви знаєте, це об'єднання громадян, бізнесу та влади заради побудови міста майбутнього. Ось, і ми провели опитування, ми вже чітко розуміємо, що громадяни хочуть на цій вулиці. До речі, що?
Саме перш за все, це комфортне проживання, безпечне проживання та вільність пересування без заторів. І ви будете здивовані, цією вулицею проходить кожен день 25 тисяч людей, пересуваються. Так, 23 маршрути – автобуси, тролейбуси, трамваї. Таке інше. Тобто це дуже оживлена вулиця. В той же час будуть встановлені розумні світлофори, які будуть реагувати на трафік, і в залежності від цього будуть перемикати зелене та червоне світло. Тобто дуже багато новацій, які ми будемо на цій вулиці впроваджувати. Ці напрацювання, я вам скажу, у місті вже є, але ця вулиця буде концентрація всіх сучасних технологій, які ми будемо впроваджувати. У той же час, з урахуванням того, що у нас в Київ Smart City Hub відбувається дуже багато, впроваджується дуже багато проєктів. Ви знаєте, зараз у нас в інкубаторі 5 проєктів. І один з них вже успішно впроваджений, поліклініка Безчерк, і вже відтестований. На Урлівській, до речі, але ми хочемо, щоб це було в одному місці. Всі проєкти, які у нас відбуваються в інкубаторі, звичайно, ми будемо тестувати на базі цієї вулиці. Люди будуть користуватися сервісами, наприклад, ті ж самі парковки. Як більш зручно перепаркуватися? За допомогою мобільного додатку, ось так, або за допомогою, наприклад, оплати в паркоматі, таке інше. І після цього ми вже будемо тиражувати ці рішення на інші об'єкти інфраструктури та міста взагалі. Ми говоримо про інновації, про технологічні новинки. А як Living Lab справиться з МАФами, з незаконними побудовами? Ви знаєте, це проблема у місті Києві. До речі, вона достатньо успішно вирішується під головуванням нашого мера. Те, що стосується МАФів, я думаю, ви бачили, що є МАФи вздовж вулиці. Ми вирішили підійти наступним чином. Буде типізація зупинок. Ви бачите, що у місті абсолютно різні зупинки. Дуже часто навіть немає благоустрою на цих зупинках навколо нього. Ось, і основна ідея – зробити певну типізацію, щоб це виглядало достатньо нормально для жителів, і щоб у той же час жителі могли виконати ті чи інші закупівлі у цьому МАФі. Тобто цей МАФ буде вбудований в зупинку, і він не буде, скажімо так, спотворювати зовнішній вигляд цієї вулиці, та буде достатньо привабливий для нашого ока. Власне, дивіться, окреме запитання стосується людей з обмеженими можливостями. Якось такий смарт-квартал, смарт-вулиця полегшить їхнє життя. Щось передбачено? Зараз ми впроваджуємо проєкт, і в суботу, наступну суботу, ви побачите вже перші результати. Open World, можливо, ви чули, це проєкт, який в інкубаторі для людей, для незрячих людей. Ви знаєте, що у нас дуже багато соціально незахищених груп населення. У минулому році ми впровадили такий проєкт, як «Метро для всіх». Там, де за допомогою мобільного додатка людина з обмеженими можливостями може для себе побудувати маршрут пересування з однієї станції метро до іншої без сторонньої допомоги. Тобто був повністю проведений аналіз та інвентаризація всіх пандусів, всіх сходів, турнікетів, підйомників на станціях метро, таке інше. І таким чином ми це зробили. Наступний крок, достатньо серйозний в рамках ініціативи «Київ Smart City Open World». Тобто це достатньо цікавий проєкт, там, де встановлюються датчики на об'єкти, куди людина хоче дістатися. Наприклад, аптека, підземний перехід, метро, зупинка. І при наближенні до цього об'єкту датчик починає пищати, таким чином людина зможе спрямувати свій маршрут саме на цей датчик. Ось, і це достатньо цікавий проєкт. Потім ми скоро анонсуємо цікавий проєкт для вагітних, які будуть заходити у метро, і люди, які, наприклад, сидять на сидіннях, зразу почують, що зайшла людина вагітна, зайшла жінка вагітна, і вони будуть знати, що… Яким чином, що цікаво? Той же самий механізм у жінки на мобільному додатку, на мобільному телефоні буде додаток, як вона тільки зайде у станцію, там є датчик, який зразу зафіксує її знаходження, він почне пищати, і це вже буде привід людині дати місце вагітній жінці. Цікаво, так. І дуже багато таких проєктів, які ми вже пропрацьовуємо або вже пропрацювали. І саме от такий підхід Living Lab, я вам скажу, ми рухаємося правильно, повністю підтримка влади, підтримка мера. І, як я казав, дуже важливо те, що керівником проєкту є голова району. Тобто ми маємо дуже серйозні сподівання на успіх цього проєкту, і ми його реалізуємо. У нас залишається не так багато часу. Скажіть, будь ласка, коли почнеться перетворення цієї ділянки нашого міста і коли воно закінчиться?
Ми плануємо закінчити, ви розумієте, що це процес буде нескінченний, звичайно, тому що все новіші технології будуть впроваджуватись. Але у нас плани такі. До кінця жовтня місяця затверджити концепт, протягом половини листопада місяця провести ще раз громадське обговорення, щоб люди дали свої зауваження та пропозиції, люди, які мешкають. Ось, і вже з весни почати, і до вересня-жовтня місяця наступного року провести перетворення, те, про що я говорив, урбаністичні перетворення. Це те, що стосується дороги, пішохідної зони, сквера. І паралельно, звичайно, ми будемо впроваджувати всі ті технологічні рішення, які плануємо. Тобто на вересень-жовтень місяць наступного року ми вже вийдемо на конкретні результати. Що ж, пане Юрію, з нетерпінням будемо чекати на ці результати. Дякуємо вам за те, що сьогодні завітали до нашої студії. Я ж нагадаю, що про інноваційний проєкт «Київ Смарт Сіті» під назвою «Смарт Квартал» і про різноманітні нововведення в нашому місті ми говорили із Юрієм Назаровим, радником Київського міського голови і керівником проєкту «Київ Смарт Сіті».